Не мав грошей, знайшов своєрідний спосіб, де їх дістати. Чоловік не придумав нічого кращого, як залізти до комори сусіда, поцупити звідти тачку і перепродати іншому сусіду. Ось так і виторгував для себе кілька гривень. Щастя тривало недовго, аж поки до нього не навідались правоохоронці. За такі витівки чоловік одержав рік іспитового терміну. Щоправда, покарання відтермінували. Чому, розкажуть мої колеги. На дворі був листопад. Чоловік, про якого далі піде мова, напевне, тоді тинявся без діла, аж поки його уваги не прикував до себе навісний замок сусідського підсобного приміщення. Недовго думаючи, або й не думаючи загалом, і доклавши певних зусиль, замок він зірвав. А всередині комори знайшов, що взяти без дозволу. Це виявилась металева тачка. Її він продав іншому сусіду, але згодом повернувся на місце злочину. Бо ж там була ще одна річ, яку він не виніс за перший раз відвідин. Чоловік у скоєному зізнався. Пояснив, тоді були потрібні гроші, а не було де взяти. Ствердив, що 31 січня 2024 року проник у підсобне приміщення сусіда, звідки викрав двоколісну металеву тачку. А 2 лютого 2024 року з цього ж приміщення викрав тример, оскільки не мав грошей. Викрадену тачку він продав сусідові, а тример у нього вилучила поліція. Іваничівським судом його було засуджено до року іспитового терміну. Прокурори подали апеляційну скаргу. На засідання обвинувачений не прийшов. Та й загалом вже в цій інстанції виявили наступне. Призваний на військову службу за мобілізацією і відправлений для подальшого проходження служби у розпорядження командира відповідної військової частини 18 лютого поточного року. В травні цього року він направився воювати на Покровський напрямок. Прошу зупинити апеляційне провадження до закінчення його стану до звільнення визначеного злагодження. І судове провадження таки зупинили. Справу можливо продовжать розглядати вже в апеляції у двох випадках. Або після звільнення чоловіка зі служби, або вже після завершення війни. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.